22 січня 2014 року. У нас розпочалася фаза переходу на воєнний стан. Вже куди вони застосовуються? Чи це Крим, чи це Донецьк, чи це Харківська область? Тоді ще цього розуміння взагалі не було. До нас доходила інформація тоді про те, що з'являються в районі Донецької, Луганських областей переодягнуті військовослужбовці Російської Федерації. Проти ЄС, відкройте інтернет, там все написано. Проти ЄС, проти штати, проти хунти. Уже коли події в Криму отримали свій розвиток, коли вже побачили цих ввічливих зелених чоловічків, тут багатьох стереотипи помінялись. І всі зрозуміли, що із доброго східного друга країна сусідня перетворилася просто на агресора, яка шляхом обману, хитрощів, дочекавшись, коли Україна стане найбільш уразливою, скористається цією ситуацією. Коли об'явили бойову готовність повну, я вже знав, що мій батальйон піде першим, тому що він був самий укомплектований в бригаді, більш всіх займався бойовою підготовкою. Танкісти розлікаються. І 14 березня вже поступила команда виходити на виконання бойового завдання. Когда начали мы укомплектовываться машины боевыми снарядами, тогда понимаешь, что что-то здесь не так. Мы с техникой выезжали уже с автоматами, боеприпасами, бронежилетов и все остальное. Такого никогда не было. Грузимся, куда едем, никто не знал. Уже когда на полпути, тогда уже там доводили информацию. Приказ вже був бойовий, тому батальйон перший з бригади завершив марш Донецьк, Луганськ. Коли ви в перший раз туди їдете, чоловік не розуміє просто, куди він їде. Він просто не знає, що це, що таке війна. Коли в станиці Луганській ми стояли, металоломом захаращували шляхи залізнодорожні, кидалися під потяги, під коліса машин. Голова сільської ради підходить і говорить нам, що через 6 годин вас будуть тут палити. Тому ви відходьте, бо я їх більш не вдержу. Позвонили из Луганской области, заблокировали ребят на платформах. Местные жители давали даже технику спускать платформу. Без еды, без питья. Мы тогда загрузили легковой автомобиль, поехали, пробились туда. 5, 6. Там еще ящик. Я, честно говоря, даже не знал, что это за бригада. Для меня, по большому счету, тогда, то есть они все были одинаковы, потому что кто-то тогда интересовался вообще, кто-то тогда знал, что такое 93-я бригада. Там были хлопцы, им років было, наверное, 16-17. Я дивлюсь, що вони самі не розуміють, що вони роблять. Ілюзій вже ні в кого не було. Команди нам всі були віддані. Але по своїх людях стріляти нам просто не хотілося. Ну, можу сказати, що нічого так і не зробили. Ми отримали завдання і пішли далі. На півночі Луганської області взяли під охорону державний кордон. Двома ротними тактичними групами. Перша ротна тактична група виконала завдання біля населених пунктів Старобільськ, Марківка. Друга ротна тактична група виконала бойові завдання на території двох районних центрів, це Білокуракинський і Троїцький район. Взяв Бороділ афганцями! Коли вже почали ми отримувати звістки про те, що то там захоплюють державні установи, це вже було понятно, що ми
були готові, тому що наші ділянці вже перейдуть кордон. Ми очікували російської агресії, тому що в той період з 14 по 18 березня проводився референдум по поводу Криму. Нас обстрілювали з російської сторони з мінометів. Потім ми ще піймали російських переодягнених в цивільних, які готували позиції для мінометів. І тоді, можна сказати, на моїх очах почалось зароджуватись волонтерський рух. Приїжджали із Луганська самого. Люди приносили нам все, що в них було, починаючи від медикаментів, там, ковдри, матраци. Помагали всім, що могли. Безпосередньо мобілізування почалось 4 квітня 2014 року, а вже 3 травня вихід 2-3 батальйонних тактичних груп у визначені райони і 4 травня 2014 року вже приступив до виконання завдань в районі проведення антитерористичної операції. Рождение абсолютно новой бригады, потому что на тот момент, я не помню, было 300 или 400 человек с ППТ. 20 марта мы первый раз приехали в Черкас. Мы когда приехали, вопрос вообще стоял так, то есть спросили, допустим, а что у меня? Мы говорят, ботинки. Я говорю, сколько? 5 тысяч. Говорит, матрасы. Я говорю, сколько? 5 тысяч. Ну, говорит, не бригады мобилизуют. То есть не было вообще хлорки 500 килограмм. Мы привезли, то есть элементарные радиостанции. До этого охрана стояла сотовыми телефонами, то есть рации не было. Вот. Поэтому это были и беспилотники, это были и машины, это были и носки, и трусы, и зубные пасты, и зубные щетки. То есть, в принципе, это было абсолютно все. Саме перше завдання було зняти з консервації танки, вспомнити всі навики, які були дані срочній службі. Був наказ готуватися в случае нападу на твою батьківщину, щоб ти міг стати в строй з бойовим настроєм, духом. Коли початок був, було взагалі складно, тому що кількість офіцерів таких, що приблизно хоча б знали військовий порядок, там правила і так далі. Вона була досить мала. Посади нижчі такі, командир роти, командир взводу, були зайняті особовим складом, який призваний був запас. І хоч вони і мали там звання лейтенант, там, капітан, де вони в основному вчилися в цивільних навчальних закладах і не мали навичок там або ще щось. Тоді вже було сформовано сектора. Бригада була перекинута в Донецьку область. Місцеве населення було вороже. Це нас настроєно. Укр, карателі, блокування КО постійно проходило. Третій батальйон висунувся в район Барвенкова, а другий батальйон висунувся в район Добропілля. Тактика роботи блокпоста на нашій армії була до того ще невідома, та й взагалі нашій армії не було невідомо, що таке війна. Відповідно, ці питання потрібно було вирішувати з колес. При виставленні першого блокпосту дуже сильно допомогла якраз самооборона міста Добропілля. Наскільки сильно, що, в принципі, багато в чому обладнання того самого блокпосту, то була їхня заслуга. Не раз була загроза, були бойові тривоги, тобто передбачалося, да, що там з міста Дружківка до нас висувалися якісь там групи бандформувань, але до боєзіткнень так і не дійшло. Стрільба відкривалася лише з метою зупинення транспортних засобів, не більше того. І в той день, коли ми відтіля знялися, якраз у напрямку цього блокпосту відбувся перший залп града. Активне протистояння вже розпочалося десь з 22-23 травня. Ми вже перемістилися базовий лагер за Красноармійськ, район Карлівки. Тут вже дорога Дніпропетровськ-Донецьк була закрита. 28, по-моєму, травня, 3-й полк спецназа при підтримці ще деяких підрозділів звільнив Донецький аеропорт від сепаратистів.
Ми надавали допомогу підтримку артилерії. Активна участь російських сил спеціального призначення, які вони навіть не скривали цього, що вони з Росії, вони російські флоти зі знаками розрізнення хотіли. Дуже багато було кавказських народів, дуже багато було машин з російськими номерами, які вони спокійно роз'їжджали по тій території. Були вже встановлені наші блокпости, були встановлені так же саме і сепаратисті блокпости з цієї сторони. Це війна! Це війна! Слава Богу! Ті, хто співчували або підтримували українську владу, знаходячись на тій стороні, вони казали, що бачили людей в формі російській, знаками російськими. Серед полонених досить часто траплялися ті, хто... Ну, видно було, що це, по-перше, що громадяни інших держав, по-друге, що вони є кадровими військовими. Полк знаходиться в Російській Федерації, в місті Кострома. Ніхто навіть не думав, що вона так надовго затягнеться. Цілу яблуні, повним ходом цілу яблуні, ще солдати підходили, кажуть, товариш полковник, це не дай Бог цих яблук попробувати, що всі не діли, що до кінця літа, може, всі повернемося назад. Перші блокпости, перші 200, ще зона АТО не було, яких снайпера повбивали. Механіка-водителя БМП, механіка-водителя танка вбив снайпер на одному з блокпостів з 5-ї роти. Ще в Доброполі на початку був захвачений перший град. Всі документи, всі блокноти командира гармат, і там конкретно були військова частина вказана, всі медикаменти були російського виробництва. Дійсно видно, що це була російська машина. У нас був випадок, коли командир роти кадрової військової втік під час бою. Після того мене призначили на посаду командира роти. До того моменту, коли з ними в бою не побував, дуже важко. Після бою вже відношення, вже розуміють, хто ти. І важливо для себе прийняти таке рішення, хто ти є. Або ти козак, або ти не козак. Так починалося з Добропілля, Красноармійськ. Все воно так більш-менш тихенько пройшло. Щоб сказати, що вже конкретно, це вже ближче до околиць Донецька. Почалося з 10-го блокпосту, там, де в нас багато загиблих було. Близько ми перший раз побачили ворожі танки, які вели по нам вогонь. Ми чотири змінились в секретах, прийшли, лягли, 4.10 вже почалося. Ми встигли накинути там бронежилети, оружие, схватити і вискочити, відстрілюватися. Ребята, які погибли, там погибли героїчно, вони дали нам це минуту-дві. Ми в це час как бы, вискакували, відвлекали как-то огонь на себе. Наш старший на блокпосту погиб в перші минути бою, пригнув на БМП, пригнув туди екіпаж. В это время выстрел с танка, ну, он погиб. Беха горячая, хлопцы еще успели сделать несколько выстрелов с горячей с нее. Экипаж БМП тоже весь погиб. Блокпост, как бы мы эту позицию удержали, но большие потери понесли. Моя была бы смена, стоял бы я там, и так же самое бы погиб. Поэтому, естественно, я и отступить назад не мог. Не закончить эту войну, уйти я тоже не мог. Потому что они же за что-то сражались. И мне, например, смотреть в глаза его ребенку, а за что мой папа погиб? Ну вот он родину освобождал. Так вы освободили родину? Я скажу, да нет, мы тут тупимся на месте, я так не могу. Как после этого взять и отступить? Это неправильно. Спочатку ще ж Слов'янськ ще був під окупацією, і нам задача була демонстраційні дії проводити в районі Карлівки, тому що проводилася операція по звільненню Слов'янська. Для того, щоб війська, які знаходяться в районі Карлівки, не були перекинуті на посилення або деблокації Слов'янська. Ми демонстраційно розвертали батареї градом,
і вони в районі Карлівки зосередили дуже великі сили. А ці сили, якщо б нас би там не було, ми б спокійно могли зняти і піти на Слов'янськ. По-дальшому, звісно, це ж нам і зіграло ж не дуже на руку, тому що коли вони відійшли зі Слов'янська, то вони всі прийшли сюди. Танки з роти поприходив, чеченський батальйон розвернувся в районі Нітайлова, Осетіни, туди ж те саме поприбували цілі підрозділи, які чекали, що ми їх будемо атакувати, і саме атакувати будемо в Карлівці. В Карлівку одна узенька дорога через дамбу, яка йде. Тобто вона повністю все прострілилася, у нас була інформація, що ця дамба замінована, щоб подальшому було підтверджено. Там виникло питання мінування дамби, можливого мінування дамби та підриву. Да, якби то відбулося, тої кількості води, яка була у тому водосховищі, хватило б на те, аби плавав Павлоград. Перший штурм Карлівки був невдачний, тоді їх штурмували правий сектор, Донбас і Дніпро один був. Тому було прийнято рішення для того, щоб і не допустити втрат серед місцевого населення, то знову ж таки в районі Карлівки і водосховища проводити демонстраційні дії, а штурми провели з північної сторони. Спочатку розвідка відпрацювала, потім відпрацювала артилерія в можливих позиціях. Артилерісти в Карлівці ганялись за кожним стрілком. Пулеметні гнезда уничтожали мінометчики. При всьому при тому, що Карлівка осталась достатньо цілим населеним пунктом, тобто розрушення там мінімальне. На дамбі стояла вантажівка, і відповідно в ній за розвідданими, за інформацією, якраз і була та закладка. Вона була знищена за допомогою танку. Дальше мы пошли относительно спокойно, уверенно, что слева и справа от нас никого нет. Противник, який знаходився, уже получився в оточенні, і ми просто вже з правим сектором, туди Дніпро-1, провели зачистку і звільнили. Під час просування у напрямку Дебальцево, у нас там поранені були. Бої були дистанційні, сепаратисти втікали, особливо коли були боєздатні танки, ПМП на тих напрямках. Вони провіряли, коли отримали відсіч, то було швидке відступлення. Тоді такий був період, що вперед, пішли. І була перша спроба штурму Дебальцево, невдала, на жаль. Ми заходили через населений пункт Комісарівка. Там було важкенько, був вечором бій з пересіченим обстрілом. Був перший бій, який з явними трупами, це було важкенько прийняти, особливо екіпажу, якому 23 роки, був механік і наводчик, молоді хлопці. Було прийнято рішення повернутися на найближчий блокпост, перегрупуватися. Ми через декілька днів, 25-ка взяла Дебальцево. Ми тоді держали напрямок між Горловкою і Ясіноватий, щоб зберегти окруження. Очередний блокпост під Дебальцево. Смотрю, в тилу у мене стоїть жінка, що там висматриває. Ну, я своїм пацанам говорю, давайте, пацани, обойдіть тихонечко, прихватіть її. Говорить, зараз наведуть по номеру рту. Приводять. Говорю, що таке? Говорить, я от вивез вас від дітей, говорить, а тепер за родителями повертаюся. Я не вмію на українськи розмовляти. Говорю, ну і що? А ви мене не застрілите. Я говорю, а чому ми повинні вас стріляти? Ну, тому що я не вмію розмовляти. Це, з одної сторони, смішно, але це настільки страшно. Це ж не єдиничний случай. Мозги настільки промиті були. Дали інформацію, що йдемо на Авдіївку, провели радіогру, а самі пішли на піски. Була дана команда з вечора підготуватися до бойових дій. Виїжджала дуже рано вранці. Проїхали, в принципі, без втрат на двох БМП і танку
через республіку Мост. І в цей час почався обстріл снайперських груп з трьох сторін. Наша група попала в засідку. Не було, мабуть, таких бойових навичок особового складу. Тому були втрати, були поранені, були загиблі. Часть, да, підрозділення поїхала наліво, к Львоцентру, к этим близнецам. Прийшли на блокпост, їх нету нікого. Когда нет, тут начали нас так в зеленку загонять. Отошли мы, получается, назад метров 500, начали минами ложить. На моих очах, на жаль, загинув наш снайпер Юра Кравченко. Федю Синельникова потеряли, мина сзади взорвалась. Самое тяжелое не то, что там участвовать в бою, самое тяжелое было своих товарищей потом собирать. В першу чергу вивозили бронетранспортерами і БМП поранених і загиблих. Там було три блокпоста, треба було виїхати на них і розбомбити. Почався бій. Мій танчик підбомбили. Ми з екіпажем скрились в селі. Після чого зв'язалися з комбатом і він нас забрав. При цьому було ранено комбата. Ну, получается, на штурме Песок, а мы на эту сторону пошли к близнецам, одна БМП и один танк. И 9 человек у нас пехоты было. Взяли в плен 4 человек. Одного майора русского и 3 местных. У нас и 2 погибших было. Лавренко, Сашко був теж при взятті в Пісках. Вони вийшли вперед, чуть вирвалися і зайшли вже на позиції противника, сепаратистів. Вже снарядів не було, вони давили мінометний розрахунок, весь екіпаж танка загинув. Їх потім наш противник вернули одіти хлопців, чистих, ну видно як героїв, що вони теж поважали їх. Вони до останнього воювали тоді. На жаль, досвід військовий дається дуже високою ціною, кров'ю, тому довелося відступити, хоча потім Піски все рівно взяли. Пройшло скільки, 3 чи 4 дні, і нам сказали, ви обратно їдете в Піски. Ми поїхали на аеропорт, там переночували, і з самого ранку, в 7 годині ми виїхали з аеропорту на Піски. 2 танки вийшли, за ними 2 БМП на центральну дорогу, піхота пішла вперед по селу, танки і БМП прикривали їх. Плюс на міст один танк пішов з БМП. От, ми стали десь на середині Пісок, після чого почали працювати ворожа артилерія і танк. Накривали, плотно накривали. Ми перечекали артобстріл і залишились так на цих позиціях. Ці позиції так і до сих пор. Звільняли Піски. Це 93-я бригада, це правий сектор, Дніпро-1 і Шахтерськ. Звільнили, закріпилися в Піски, дебукував аеропорт. Потім була необхідність провести звільнення зачистку Авдіївки. Знову ж проводимо радіогрушу, йдемо на Ясіноватою. Виставили 2 блокпости в районі Царської Охоти і в районі, де зараз знаходиться промзона. 2 блокпости, тобто ми вже відсікли зі сторони Ясіновата, зі сторони Донецька. При підтримці правого сектора ми провели зачистку вже Авдіївки. Штурмуючих було 2 групи. Одна група обходила Авдіївку з півночі, ну а наша задача – це був штурм Авдіївки якраз в лоб. Висування і початок штурму був неочікуваний. Виїздила тоді група прикриття резерву, це була 17-та окрема танкова бригада, БХ і 2 танки. Зайшли через фактично центральну вулицю, з'їзд з об'їзною з Донецька. Да? В принципі, танків у них як таких тоді не було, гранатомети в основному, о, і стрілкове оружие. Кожна з БМП в середньому десь отримала на себе по декілька влучань з РПГ. Було багато моментів, коли я вже думав, що
ми вже можемо не дійти до нашого пункту, де нам треба закріпитися. Пройшли декілька блокпостів, які були знищені, от, і відповідно вийшли до царської охоти на промку. Всі цілі, всі живі, всі здорові. Авдіївка наша стала, потім поступово ми Батяни вичистили від спортивну, що в прямому смислі ховалися по підвалу, і дійшли до «Зеніт». «Зеніт» – це була наша крайня точка, «Шахта Дутик» вже був не наш, «Спартак» вже був не наш. Седьмого августа я зашел на партизан, захватил эту дорогу. И после этого в течение 2-3 дней начали выставляться блокпосты от партизана до Дебальцева, то есть полностью перекрывать дороги на Горловку. В той час завданням моего підрозділу це було не допущення прориву противника, а також контролювати шлях сполучення Макіївка-Горлівка. Зіткнення були, але в основному це обстріли з мінометів, артилерії. Коли ми стояли в Красному партизані, то жителі з Донецька приїжджали на наш блокпост і нашим бійцям привозили теплу речі в якості гуманітарної допомоги. І продукти харчування приносити, і інформацію якусь десь надавати. Тільки скоріше нас звільнить. Батальйон виконував завдання по прикриття держкордону до середини липня 2014 року. Повернули до місця постійної дислокації і менш місяця на переформірування, підготовку пройшло, і ми вирушили в район Іловайська. Пішов Донбас, добровольчий батальйон, потім Дніпр-1, Кривбас з силами 40-го тривожного батальйону і під прикриттям артилерії 51-ї бригади, бувши зараз 14-ї. В составі ротно-тактичної групи з ударно-штурмовим призначенням ми брали город Іловайськ. Тут, виходить, це центр міста, і від нас до центру міста виходить 6 кілометрів року. Перші хвилини там ніхто не відпочивав. Був просто бой, плюс артилерія їхня, наша, тобто вулиця за вулицею, квартал за кварталом, зараз на секторі. Потом мы просто по городу с одного дома в другой. Больше двух дней мы на одном месте не базировались. После того, как мы выезжали в этот дом, чисто случайно что-то попадало. Не хватало людей, а каждый день не будешь ходить в зачистку. А подкрепление, которое, чтобы расставить посты, не успело к нам подойти. Уже были в кольце. Село Грабское за переездом, туда, где я основное время провел этой всей кампании. То есть наша была задача не пустить сюда прорыв. Мы его выполнили на 100%. Мы никого туда не пустили больше. Мы сделали минное заграждение, окопы выкопали. Мы сделали какие-то секреты там под СПЭ, которые в случае прорыва танков, опять же, чтобы СПЭ могло работать. Мы зачистили ту часть села, которая нам была неизвестна. Был уничтожен расчет АГС. Мы корректировали минометку, которая стояла на Арабском. Мы работали, ну, каждый божий день. Нам не хватило 3 дня. 3 дня просто, трое суток было не хватило для того, чтобы их додавить. У них уже БК было на исходе, да и ресурсы людские у них тоже подходили к тому. Да, если бы русские. У них шансов не было. Весь шлях до Савур-Могили – це постійні обстріли з російської сторони, Сніжного, Стареза. От до Савур-Могили справа. 24 серпня 2014 року ми якраз зустрічали під Савур-Могилою
вели бойові дії. У нас була задача відправитися в село Петровське і зробити сообщение с нашими ребятами, которые были на Савур-Могиле. Въезжаем туда, а оттуда выезжает техника вся побитая, там куски металла развороченные, простреленные, как решето. Наступали сепаратисты, и наши начали стрелять по танку Т-72. Сепаратисты испугались и оставили танк. Иракли дали мину, говорит, пойди взорви танк. Он пришел, а что, говорит, я буду его взрывать, ничего себе, там целая боевая единица. Он рисковал своей жизнью, он смог действительно боевую единицу забрать в помощь нам, пригнал танка. На этом танке выходили наши люди в Иловайске, он просто не смог выйти там. Обороняли село на околиці, тут колона. Російська, 18 машин, БМП, танки, ПТРи. Після того, як ми перші 4 підбили, вони просто повернули і почали втікати. Ми спочатку думали, що це якась тактика нова, така армія проти нас. Хвилин через 20 ми поняли, що все-таки вони втекли і бросили своїх на полі бою. Нікого не було ілюзій в тому, що ми свою землю відстоюємо, а вони прийшли к нам. Не жалів вже ніхто нікого. А от і російський солдат. Я особисто бачив, що це російська армія. Зброю, документи, особовий склад. Сидім в коронці. Тут відкриваються двері, заходять ребята. Ми на них так посмотрели. Та ви хто такі? Да, я там вот с России, там оттуда-оттуда. И вот этот пацаны все, кто сидел там в коробнике, так поворачиваются. А с какой, говорят, России? И все, каждый начинает передергивать затвор автомата. Все, и звук такой, щелк-щелк-щелк-щелк-щелк. И они такие стоят, пришли, да? На учение приехали, а потом уже на границу уже поняли, что? Ночью выехали, утром оказались около границы Украины. Потім сказали вперед. Обстановка склалася так, що потрібно було відходити. Ми отримали команду і відійшли в район Іловайська. Кінець середнього місяця 2014 року. У нас підрозділи бригади знаходилися вже практично на трьох різних ділянках. Пов'язано було це з тим, що якби намагалися Донець взяти таке кільце контролю. Бригаді вдалося виконати те завдання, яке перед нею стояло, оточити від Донецьк, від півночі, майже читати от на схід. Ми очікували ще підходу наших військ із півдня, ну, але трапився Іловайськ. Я командував колоною своєю. І коли ми завдання отримали, то завдання було таке. Добровольчих батальйонів важкої техніки нема, тому весь удар приймаємо на себе, тому що тільки у нас були танки і бойові машини. Розділив я на 3 бронегрупи особовий склад. Збройні сили попереду, добровольчі батальйони позаду. В такому порядку колона вирушила. Село було Многополье. С самого утра, когда колонны выстроились, и колесная техника, и бронированная техника, и танки, и артиллерия выходила. Только мы тронулись, буквально 200-300 метров, сразу же взорвался наш первый танк. Мы даже выехать не успели, потом сразу начали артиллерия работать. 80-ки, 120-ки. Я 41, у нас гибанут минометы по колонии, в деревне, как приняли прием. Ветер, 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 ветер,
а бронированная техника в другую сторону пошла. И, то есть передо мной сначала и шли танк, БМП, танк, потом аж я, потом еще одна БМП, потом еще один танк в определенном боевом порядке. В конце концов, когда начали уже расстреливать, осталось всего лишь две машины. Это моя и еще одна командира батальона. На стадии завершения поездки попадает РПГ. Я получился носом об трюмплекс, ударился и потерял сознание. Командир роты вот доруливал руку на ногу, чтобы машина не заглохла. Уже на блокпост, получается, въезжали в Старобешево. Там уже деваться было просто некуда. Гранатометчик, справа гранатометчик, еще правее гранатометчик, снайпера, и посредине лежит бетонный блок. Там уже, все, приехали. Сначала нас привезли, всех построили. Механик-водителей двое нас было, нас отобрали, а остальных всех забрали на Донецк. Всі вистрілили свої набої, що вони були до останнього. Ніхто не думав поїхати з піднятими стволами. До останнього виконувала те завдання, яке потрібно було виконати. На той час вже в батальйоні було 112 чоловік з нашої бригади. Через півтори години батальйон припинив своє існування. Когда начался обстрел по нам с града, кто куда. Потом рассчитались, нас получилось 52 человека. И мы дошли до края посадки и толпой стали, уже темно было. Возле меня мальчик стоял еще, лет 20. Возьми-то закури. Тут прозвучал выстрел. Человек упал, и после этого прозвучал пулеметный очередь, и мы разбежались, а кто куда. Остановились и то, что уже у посмотрят, никого нет. Получилось так, что у нас 9 человек. Присели, мы уже где-то, соберутся, никого нету, просидели полночи. Уже начало светать. Валерий Ткаченко говорит, у меня вот самое главное, говорит, он всегда икону с собой носил. Я говорю, что ты ее носишь, а? Она говорит, она меня, говорит, бережет под сердце. Так вот двое по разведку пошли. Приносит бутылку воды. Говорит, да, станция. Говорит, и там дедушка им рассказал, говорит, что никого нету. В рядок выставили, пошли через кукурузу эту ж посмотреть. Что ж там творится. Когда вышли, выходит один, стоит рот и махает. Я выхожу, смотрю, стоит два БМП. Вроде тихонько назад зашли, назад вернулись, а по этой кукурузе в посадку сели же. И когда мы увидели, просто тупо с правой стороны на нас мчится танк в посадке. Мы легли, он остановился, ствол повернул, и он начал с НСВТ стрелять по посадке. И один кричит, до сих пор помню: «Эй, суржики, сдавайтесь!» Олег Ткаченко громким голосом кричит: «Не стреляйте, я сдаюсь!» Тем временем смотрим, танк поворачивает ствол, но недолго думая, развернулись и назад рынулись в посадку через железку, другую посадку и упали. Потом прозвучал выстрел. Я, подумал, что их расстреляли. Потом сутки мы лежали в посадке, посадку ездили, обстреливали они. Когда смотрим, выезжает колонна. Колонна была очень. Там
штукни на 30 БМДшек виїхало, танків штук 10 виїхало, БМП повиїжджало. Ми сиділи, ми всі просто були в шоці. Приїхала колона, куди йти? Дійшли до посадки, смотримо, дорога йде. Давайте їздять машини, як-то тормозить. Один виходить, говорить, час. Виходить, оп, з автомата, він тільки вийшов, щоб одразу три машини стало. Пока їхали, техніки стільки. І танки згорівши, дорога побита. Ну і пост стоїть, мою, приїхали. Що за пост, ніхто ж не знає. До сих пор пам'ятаю, приїхав за нами вже мікроавтобус ЗСУ наші. Привезли нас на вечір на какую-то базу, яблочний сад був. Одні полковники, майори, подполковники. По карті показали, де що видели. Оказується, коли ми уходили через колону, що ми побували, да, на Російській Федерації. Ну і утром проснувся, вже 7 часов було. І коли смотрю, а це Пузанов. Лицо все розбите. Я йому на шею упрю, ну, живую. Говорю, ружалка Олега Ткаченка. Так і так. Потом уже через 3 місяці, коли я його увидів, то він говорить, малий, говорить, я ще говорив, що ця ікона, говорить, мене спасе. На самом деле, это была фотография моей жены. Ну, потому что это наша земля. И никто не имеет права нам указывать, как нам жить на своей земле. Мы должны жить по своим правилам. Когда был штурм Ясиноватой, получилось так, что каждый раз из Ясиноватой уходили. Не могли там закрепиться, потому что достаточно большой город, а у меня 2 взвода зашло на 3 бэхах. По количеству личного состава это было 42 человека. А промзона, туда вообще не заходили. А там были сконцентрированы основные силы. И весь огонь практически велся оттуда. Было очень много обстрелов, но это были промахи, серьезные промахи. Там, даже если попадали где-то, то это скорее была случайность. Когда же 22 августа, по моим разведданным, в Ясиноватую зашел эшелон с артиллерией, военнослужащие в российской форме со знаками различия российских войск. Вот тогда, скажем, начали работать профессионально. В общем, порядка 14 человек у меня за 3 дня получило ранение, и 2 было погибших. Виїжджає мирні жителі з цього міста на блокпостах, давали нам такі запитання, чого з териконів стріляють по вас, важка техніка, САУ там були, міномети, гради. І вони після деяких переривів 3-5 снарядів стріляють по городу Ясиноват. Блін, взрив. Розворотило все. Смотри, тут вони держали в страхі і сам город, і атакували нас. Довго тривали стояння перед цим городом. Більш потріпало наших бійців і нашу техніку. І прийшлось відступити на колишні свої позиції. В ніч з 3 на 4 серпня було отримано нове завдання зайти на територію міжнародного аеропорту імені Сергія Прокоф'єва, міста Донецька, і забезпечувати там оборону. 5 августа 2014 року, аеропорт Донецьк. Прибула колона 93-ї механізованої бригади. Після штурму Авдіївки і після закріплення деякі люди за їхнім морально-психологічним станом не змогли піти туди. Було у нас 5 БМП, танк, 50 чоловік. Получается, потом в аэропорт заехали, 72-ю бригаду победили.
Ми сидів, так смотрим, да, карту АТО. У нас аж глаз радиться. Того взяли, того взяли. Ми думали реально, що нас від октябрь чи 19-го року, ми думали, нас повільняють даже. Ну, якщо б не Іловайськ. Донецький аеропорт, вид изнутри. В той момент, коли ми заїжджали ще в серпні, таких сильних обстрілів ще не було. Тобто, так, там працювали танки, артилерія. Самое весело началось у нас после первых минских договоренностей, которые были в сентябре. Пару дней тихо было, а потом началось. Там кожен день був штурм. 5-6 ранку починали з артилерії і все, пішла піхота з танком. Была позиция енот такая, там небольшое двухэтажное здание. Так у нас было такое, там за ночь 2-3 стены выпадали. Это та, как раз позиция, на якій пацаны из Харкова захопили артилеристов. На мурал нагло подъехал. Мы начинаем по ним стрелять. Они говорят, что вы творите, давайте Бандер вместе убивать. Перший будинок, який був найближче до Донецька, там до об'їзної, його першим спалили. Він згорів вщент, і тоді ми вже перебралися за старим терміналом, там був термінал С. Щоб вони мали змогу відійти, якраз необхідно було відсікти піхоту. Відповідно, це завдання якраз для БМП. Поступив наказ висунутися туди. Цей приказ особисто передавав я Колодію. Вони там просто зіштовхнулися з танчиком. Беха почала відстрілюватися. І трошки не доїжджаючи до нового терміналу, буквально на куту старого, на злітці, вона отримала лобове ураження з танка. Вчорашній бой. Підбитий наш БТР. Підбитий вражеський танк Т-72. Поки були боєприпаси, була перестрілка, ми не давали пройти ні в яку щілинку, щоб до нас не закинули ні гранату, тому що якщо б ми дали якийсь передих, нас би закидали просто гранатами і все. Дві БМП були знищені, наших танк вийшов з ладу, тому ми залишились піхотою, тобто, а в них залишилось два танки. І шанси піхоти проти танка були зовсім нерівні. Танк розстріляв другий поверх, розстріляв перший поверх, і тобто вже утримувати було нічого, нічим. Нам прийшлось покинути те здання і перейти в старий термінал. Тоді вже ми змогли закріпитися в старому і новому терміналі так, що у нас було більше людей, щільність вогню у нас була більша, тобто до нас було тяжче підійти. Ну, тому старий і новий термінал трималися набагато довше. Потім вже мінські домовленості перші пішли на всіх ділянках фронту. Більш-менш вже стало стабільно, позатихало, а у нас бої тільки почали розгортатися. Починаючи з Іловайська і до самого моменту виходу підрозділів 93-ї бригади, бої в районі Донецького аеропорту жодного дня не припинялися. Там ми бачили все. Ми бачили в районі Донецького аеропорту авіацію ворожу, тяжові огнімети Буратіно ми там бачили. Ми бачили там і піони, і тюльпани з застосуванням. Ми бачили і спецназ, який там відпрацьовував, і протикорабельні ракети пускали з тірикором. Спектр всього озброєння, яке там тільки є, воно було все там. Ми все це бачили, ми все це відчули на собі. За день по нам вистрілювали близько 15 тисяч снарядів. Тобто вони була норма. Стояло 5 дивізіонів. Кожен дивізіон, ну, грубо говоря, по 3 тисячі снарядів пора допускати. Це добова норма така.